Розкажіть найперше про свій вуз, про своє дітище, про те, де ви працюєте вже ось вже кілька років, де стали там батьком того вузу. Дякую за запитання, але насамперед я хотів би привітатися зі своїми земляками, з друзями, з богословчанами і міста, і району, і з усіма тими, хто має можливість нас дивитися, спілкуватися. І телекомпанії дякую, і вам, Ніна Миколаївна, головному редактору, красивий за справами, за змістом газети. Про своє життя, про свою роботу я дійсно на протязі останніх років працюю в Білоцерківському національному аграрному університеті ректором. І мені дуже приємно сьогодні сказати батькам про те, що більше як 150 дітей міста Богуслава і нашого Богуславського району навчається в Білоцерківському національному аграрному університеті. Це по багатьох напрямках. Це і агрономія, і ветмедицина, і екологія, і біотехнологія, і водне господарство, і економіка по п'яти напрямках, і зрозуміло, юристи, і факультет іноземних мов, де діти вивчають англійську, німецьку, французьку. І слава Богу, ми розпочали вивчати вже, виходячи з умов, з викликів і китайську. Якщо про наш Білоцерківський національний аграрний університет, то він дійсно є флагманом аграрної освіти. Це один із самих древніх університетів, навчальних закладів. Це досить потужна матеріально-технічна база, досить потужний професорсько-викладацький склад, але найголовніше – хороша, сильна, потужна студентська сім'я. І в моєму розумінні, для мене студенти – це мої діти. І я робив і роблю все для того, щоб вони надзвичайно себе комфортно почували. От уявіть собі, Ніна Миколаївна, тато і мама виховували дитину, і після завершення навчання в школі дитина приходить в університет і розуміє, що і душа, і серце болить, але ми створюємо умови гуртожитку для життя і умови для навчання. Відповідно, якщо подивитись і відпочинок, тобто художня самодіяльність по напрямках, творчість наших студентів, вона далеко відома і за межами України. І мені приємно сьогодні сказати, що ті, хто займається спортом, у нас є така можливість. Є чемпіони світу, чемпіони Європи, чемпіони України по напрямках і багато-багато складових. Слава Богу, ми сьогодні маємо можливість і нормально, і якісно харчувати наших студентів, тому що маємо навчально-науковий досвідний центр, тобто УДЖГОС, де ми вирощуємо свою сільськогосподарську продукцію. І все це для наших дітей. Так і не менш важливо ще, Ніна Миколаївна, давайте подивимося на такий зміст. Богуслав, електричка Карапиші, яку зупинку, яку, до речі, при моїй участі вона робилася. Я дивлюсь, скільки людей з Богуславського району їде чи то в сторону Києва, чи то в Фастово, чи то до Білої Церкви. Досить комфортно і зручно. Діти Богуславського району, я можу називати їх багато, це мої друзі, це колеги. Надзвичайно, і старости курсів є, і старости груп, і активні учасники художньої самодіяльності – це дійсно мої друзі, мої колеги. І ті, хто сьогодні буде приймати рішення щодо вступу в Білоцерківський, ну, можна їхати в Київ, але рівень підготовки. Ми проводимо супровід навчального процесу не перед сесією, а в період семестру, для того, щоб проконтролювати, допомогти, підтримати. Тому що наше завдання – готувати високопрофесійних спеціалістів. І я з гордістю сьогодні можу сказати, не дивлячись на те, що в Дніпропетровську є аналогічний університет в Херсоні, в Миколаєві, але до нас дуже багато звернень щодо направлення після завершення навчання на роботу безпосередньо в тій області. От можу навести приклад, Дніпропетровська область, Агросоюз, надзвичайно потужна і відома фірма, яку очолює герой України Володимир Хорішко, але вони минають Дніпропетровський і беруть спеціалістів на роботу у нас, у Білоцерківському. Які вимоги у мене, як ректора, як керівника, насамперед до тих, хто вступає до наших дітей? Перше – це добре навчання і відповідальна поведінка, і активна позиція у громадському житті університету. Оце і всі складові. І я радію, коли маленькі, молоденькі, юні дівчата і хлопці приходять на перший курс. Я радію, коли вони стають на ноги. Я радію, коли вони стають
мужнішими, розумнішими, професіонально підготовленими. І ще одна радість, дивися, а як де, як в житті. Створюються сім'ї, закохуються, створюються сім'ї, народжують дітей, і ми таких молодих сімей підтримуємо, тому що в нас є можливість із гуртожитками, а гуртожитки і недорогі, і досить комфортні. Це як один напрямок, навчальний процес. Хто бажає із студентів, наукові розробки, наші студенти являються переможцями великих олімпіад і в межах України, і далеко за межами, займаються науковою роботою. Ми даємо можливість тим, хто добре навчається, це важливо, це вже 4-5 курс, коли вони вже хочуть влаштуватися на роботу, ми їх підтримуємо, ми їх супроводжуємо, ми їм надаємо відповідно професійну допомогу для того, щоб вони стали дійсно справжніми професіоналами. І не менш важливо для тих, хто хоче служити в тому чи іншому напрямку, чи то в Збройних силах, чи то в прикордонних, чи то в податкових, чи то в міліції, чи то в Міністерстві надзвичайних ситуацій. Слава Богу, ми сьогодні маємо можливість направляти наших студентів на підготовку на військові кафедри, де вони на протязі 2 років відповідно проводять навчання і отримують звання по завершенню навчання в університеті, отримують документ офіцера. Я думаю, що це мають, може, не думаю, а у нас є така можливість не тільки хлопчикам, а й дівчаткам. І приклад можу назвати тих дітей, які дівчатки, хлопці сьогодні готують себе відповідно. А в житті все буває до служби у тих чи інших, по тому чи іншому напрямку. Я міг би дуже і дуже багато розповідати про університет, тому що це моє рідне. Я його закінчував і прийшов в Білу Церкву, це моя була вища перша освіта. І коли я прийшов в Карапиші, то я почав співпрацювати із Буславським районом, із ветеринарною службою щодо надання допомоги з Миронівським районом. І дуже в Буславі багато-багато знайомих, друзів. І Ніна Миколаївна може підтвердити, зрозуміло, той, хто не працює, то той не помиляється. І того не критикують. Але якщо за змістом подивитися, то я сьогодні можу прямо дивитись в очі і жителям міста Богуслава, а це і той самий будинок, який розвалювався, як зараз пам'ятаю, понад 60 тонн рідкого стекла ми внесли, щоб він не розвалився, де сьогодні люди живуть. А це і газифікація Богуславського району, а це і надання допомоги і лікарням, а це і будівництво мостів. До речі, Ніна Миколаївна, я не так давно був там з Чайоку Дибинці, переїжджав через той міст, де ми його будували разом, і Царство Небесне Анатолію Арсентійовичу, і Царство Небесне Віктору Федоровичу. Це були великі організатори, відповідальні, конкретні люди. По суті, так, наскільки мені відомо, що там ще до логічного завершення документація не доведена, скільки вже років пройшло, як користуються люди мостом, але слава Богу, перекладався по багатьох складових. І я думаю, що у нас ще багато попереду добрих справ. Ось так коротко про мій рідний Білоцерківський, про наш рідний Білоцерківський, тому що на теренах аграрної сфери економіки, сільського господарства багато працює також і випускників Білоцерківського. Це люди поважні, це люди відповідальні, це люди конкретні. І якби не було спеціалістів такого гатунку, то зрозуміло, не було б відповідно і таких результатів в сільському господарстві. Так, важливе питання. Чи просто, чи легко, і не просто, і не легко. Але це свята справа, і ми маємо робити, тому що підготовка спеціалістів – це погляд, це кроки до майбутнього. Тим більше ми вступаємо в такий період жорсткої конкуренції, як на внутрішньому, так і зовнішньому ринку, щодо збуту сільськогосподарської продукції. А хто б що не казав мені, я твердо переконаний, як спеціаліст, основою і базою щодо розвитку і стабілізації економіки в нашій державі було, є і залишиться наш аграрний сектор, сільське господарство і чудові, святі, працьовиті люди, які проживають у селах. Незалежно, чи то в Месалиці, чи в Медвині, чи в Шупиках, чи в вашій рідній Хокітві, я можу назвати багато прикладів, де в цих селах проживають і працюють наші випускники, наші колеги. І самі Дибинці,
заслужений працівник і ветеран сільського господарства. Це ж наш випускник Віктор Іванович агрономічного факультету. Ось так коротко штрихами про роботу Білоцерківського національного аграрного університету. Тому, користуючись нагодою, я ще раз висловлюю вдячність всім, хто має можливість сьогодні нас дивитися, спілкуватись, і запрошую, друзі, до навчання. Ви помилки не зробите, тому що це досить потужний сучасний університет. І не менш важливо, тих студентів, які добре навчаються, ми відправляємо ще й за кордон на практику. Чи то до Сполучених Штатів Америки, чи то в Європу, чи то в Канаду. Але ми це робили і робимо з великим задоволенням для того, щоб наші студенти мали можливість посягти новітні сучасні технології. Це надзвичайно важливий аспект. Ясненько. І дуже важливо теж працевлаштування. Діти вчилися і дуже головне, щоб вони мали світ. Це одне із важливих завдань роботи університету, хоча це завдання не тільки університету, а й нашої влади, тобто обласних управлінь агропромислового комплексу, районних управлінь. Ми створили відділ по працевлаштуванню наших випускників, студентів. Такого раніше, ви знаєте, що при радянській владі студент зобов'язаний був відпрацювати 3 роки по направленні, але коли він працював ці 3 роки по направленні, то він мав і соціальний захист, тобто житло, заробітна плата і багато-багато складових. На жаль, на цьому етапі новітньої історії нашої держави це, на жаль, відпало. Слава Богу, ми це відновили, ми відновлюємо не просто і не легко. Ми заключаємо угоди, контракти з передовими господарствами, і сільгоспвиробниками, і з фермерами для того, щоб людей, дітей наших, які отримують диплом магістра, спеціаліста по тому чи іншому напрямку, чи то агрономія, чи то економіка, чи то ветмедицина, чи біотехнологія, чи екологія, чи водне господарство, чи там по інших напрямках, а в нас їх дуже і дуже багато. Найголовніше, щоб це була робота на протязі 5 років не впусту. Тобто питання працевлаштування першочергової ваги. І не менш важливо, у нас 50% дітей навчаються на державному замовленні, тобто щодо підтримки держави, а решта на контрактній основі. І тим більше ми зобов'язані, тому що і держава ж має контролювати ефективне використання тих фінансових ресурсів, які вона направляє для розвитку університету, для підготовки навчання наших студентів. Це одне з самих важливих питань працевлаштування, тобто їхній соціальний захист, а значить надати можливість їм їх себе реалізувати і щоб вони відчули себе повноцінними громадянами нашої держави. Тому що за нашими молодими людьми, за нашими майбутніми спеціалістами, дійсно майбутнє нашої держави. Ну, я думаю, що люди із села нас дивляться, і майбутнє – це реформа, земельна реформа. Як вона бачиться, в яких аспектах, як так, щоб не обідати людей? Ніна Миколаївна, ви знаєте, ви підняли одне із самих важливих питань, які сьогодні на устах кожної людини, і які питання розглядаються в Верховній Раді на рівні Кабінету міністрів. Ми кажемо, земельна реформа, а ви мене підводите до наступного питання, бо сьогодні на устах є дуже багато розмов щодо проєкту закону про ринок землі. Як ми його бачимо? Куди ми його йдемо? Ну, я як спеціаліст і працював головою Держкомзему і формував законодавчу нормативну правову базу, багато разів виступав з трибуни Верховної Ради, сьогодні можу сказати наступне. Ну, по-перше, я би цей проєкт закону, це моя думка як спеціаліста, і я потім обґрунтую, тому що я знаю, до чого це може призвести, якщо ми підемо таким шляхом, як сьогодні там виписуються норми статей проєкту закону, який прийнятий Верховною Радою в першому читанні, до чого це може призвести. По-перше, продаж землі. Я би абсолютно цю норму не писав, а виписав би норму закону наступного змісту про ефективне використання земельних ресурсів. Я розумію, що Конституція гарантує право володіти, користуватися, розпоряджатися, якщо це моя власність. Але завдання держави, завдання органів самоврядування
зробити насамперед сприятливі умови, базу для того, щоб я, як власник земельної ділянки, чи я дав в оренду, чи я сформував те чи інше сільгосппідприємство, мав можливість і мав отримувати задоволення від результатів своєї роботи. А для чого ми це робили, за законодавчу базу і земельний кодекс приймали? Для того, щоб зробити насамперед наступні кроки. І це досвід всього світу. Це у нас, на жаль, в Україні немає. У нас кажуть, є іпотека. Іпотека – це операції з нерухомістю. А наше завдання – сформувати на базі законодавства можливість доступу, надзвичайно це серйозне питання, доступу до довгострокових і дешевих кредитів, ресурсів. Якщо ми сформуємо таку базу, то ми матимемо можливість доступу до новітніх технологій, до нового обладнання, до нових підходів. Ви знаєте, земельний банк не вирішує цих питань. Ті розмови, які сьогодні ведуть про земельний банк, ми ж, коли я кажу за іпотеку, то я насамперед маю на увазі наступне, і це практика і досвід країн Європи і всього світу. Ми маємо вийти на світовий ринок з цінними паперами і за рахунок цінних паперів отримати дешеві. Якщо сьогодні сільське господарство отримує кредити під 25-20%, скажіть, що за рахунок цих кредитів можна зробити? Нічого. Він просто залазить у боргову зажмур. І на цьому кінець. До 3%. До 3% не більше. Ось суть іпотеки. На 10, 15, 20, 30 років. Щоб можна було тому чи іншому підприємству зробити технічне переозброєння, а звідсіля бути ліквідним, а звідсіля бути конкурентоспроможним, а значить отримати більший прибуток, а звідсіля й привабливість сільського сектору, сільського господарства. А звідсіля ми ж ведемо розмову про оренду плати, збільшення орендної плати, соціальний захист тих, хто має сьогодні право власності на той чи інший там земельний пай. Ось в чому суть. І не менш важливо, що кінець кінцем, я думаю, виходячи з вашого запитання, ми перейдемо до того етапу, що рішучим і конкретним відповідальним органом будуть органи самоврядування. Якщо вже вести розмову за сільське господарство, ви цей закон, ви сказали про земельну реформу, то в нас немає у державі іншої складової, і за рахунок чого ми можемо підняти економіку. Але ті кроки, які пропонують гарячі голови, давайте сформуємо вільний, якийсь, Бог його знає, просто ринок продажу землі. Так, це моє право, але наше завдання – зробити базу, сформувати напрямки для того, щоб я не хотів її продавати, щоб вона мені давала достаток, щоб я мав можливість підтримати свою сім'ю, своїх дітей. А то вже продаж 100 чи 120 питання. Тут дуже і дуже багато-багато складових. Але це питання, яке ви підняли, Ніна Миколаївна, думаю, що ми маємо розглядати його у контексті розвитку сільської території. От сьогодні там звітується той чи інший керівник того чи іншого району чи області і каже, плюс-мінус, молодці в м'ясі, хоча я не бачу плюс-мінус у молодці в м'ясі, я бачу тільки інше, мінус у молодці в цінах, мінус у молодці в цінах. І я бачу інше, скільки завозиться сурогатного м'яса з-за кордону, сотні тисяч тонн. А ферми наші, медвин можна взяти, месалику можна взяти, та й багато господарств, для прикладу, в Богуславському районі. А ферми наші пустують, а це робочі місця. А це наповнення, це зарплата, це наповнення місцевого, це наповнення державного бюджету. Як ви зуміли Карапиші не просто зберегти, ви підняли на такий рівень, що це ошатний, гарний населений пункт, і приїжджаєш завжди з задоволенням? Знаєте, ви таке питання задали. Ну, якщо взяти початок новітньої історії нашої держави, це 90-ті роки, я не дав тоді, коли я прийшов у Карапиші в 91-му році, це по суті було господарство банкрот. Не було ні одної корови, десь біля 12, на початку 91-го року, більше як 12 мільйонів бурів, і почав потихеньку працювати. Питання найголовніше – створити комфорт для життя людей. Ви знаєте,
є у нас господарства в Київській області, які ці справи робили, піднімали села за рахунок бюджету. Харапиші, за рахунок кредитних ресурсів, за рахунок чіткої організації праці, за рахунок підбору класних спеціалістів, конкретності, вимогливості і відповідальності. Не було державних коштів, і, слава Богу, сьогодні можна подивитися, якщо мою дружину Валентину Петрівну знаєте, вона є член Національної аграрної академії, знаєте, радяться з нею академіки, і вона співпрацює. По суті, вона пішком в резових чоботах, у фуфайці, всю Данію обійшла, по дощі, по грязі відбирала стадо молочне, Німеччину, Венгрію, Канаду, те, що збирала, по суті, по крупинці. Ось буквально 2 місяці привезла з Англії матишне поголів'я свиней, породи там ландрас і ще декількох порів. Чи це легко, чи це просто? Ой, Боже, ми одведи і сохрани. Знаєте, як це жити у тих кредитах, а потрібно ж розвиватися і нову техніку, і нові технології, і нове обладнання. Та ще ж потрібно ж і село утримати, і лікарня, і школа, і інші заклади. Дружина в рік вкладає кожного року більше як 1,5 мільйона, це, як сказати, чи спонсорська, чи яка просто це хрест відповідальності, що треба, щоб розвивалося село. От в чому суть. А сказати, що там державні кошти? Ні. Я і зараз підтримую зв'язки і в міністерстві, і в Кабміні, і в Верховній Раді, тому що не стояв осторонь від життя і стояти не буду. Але бюджетних коштів там не було, як у декого були. Ой, то не до спані ночі, то тривоги, то колотнече. Не дай Боже, взяв кредит, а як його повернути? Та й ще й під такі відсотки, Ніна, ой-ой-ой, не просто нелегко. Буває таке, що не можна кінці з кінцями звести, але ж потрібно рухатись. Тільки колектив замітить, що командир опустив руки, розгубився, все, починається крах. Я згадую ту працю, яку ми працювали, Царство Небесне, ви сказали, за Івана Степановича Духана. Це дійсно велика була людина. І друг мій, і вчитель. А скажіть, будь ласка, за Володю Шевченка по Мисалиці. Скільки ми займалися газифікацією, ті самі Дибинці, та сама Мисалівка, той самий Медвин, та сама Гута. І можу назвати багато населених пунктів у Богуславському районі. Це все ми робили разом, це були хороші організатори. Але на якомусь етапі, в тим часі в Богуславському районі, люби Боже правду, я тоді стояв принципово, коли ще був депутатом, і казав, що до керівників потрібно відноситись вимогливо, але разом з тим їх потрібно і берегти, і шанувати. Найголовніше – створити базу, умови для ефективного використання земельних ресурсів і для підняття на більш високий рівень нашого аграрного сектору, тобто сільського господарства. Давайте, ви сказали за депресивні території. Та це катастрофа, якщо ми не зможемо сформувати. На жаль, я кажу як громадянин, я дещо розумію в сільському господарстві, дещо розумію, дай Боже, і скільки мені разів приходиться і виступати там, і казати. А де сьогодні тело у Верховній Раді сільського? Де ті спеціалісти, професіонали, які мали б відстояти інтереси з розумінням, з відповідальністю? Ніна Миколаївна, влада – це ж не корито. Влада – це хрест, а в нього ж треба нести щастя, відповідальність. У нас дуже бідна держава. Ніна Миколаївна, я не можу з вами погодитись. Ви сказали таку репліку, що у нас дуже бідна держава. Ні. Я там сказав таку фразу. Сказав таку фразу, що влада – це не корито, влада – це хрест. І це має бути аксіомою. Мають бути професіонали, мають люди прозорі і мають люди бути відповідальні. І має зрозуміти наступне. От ви сказали «влада». А я не знаю, я думаю, що ви так само розумієте слово «влада», як і я. Влада має слугувати народу. Чи то сільська влада, чи то районна, чи то обласна, чи то державна. Це ті люди, які наймаються слугувати людям. Їм довірила громада, чи то район, чи то область, чи то держава. У нас, на жаль, ототожнюється влада із керівництвом з того чи іншого рангу і дуже часто, на жаль, відмежовується від тих чи інших людей, і потім люди залишаються, Ніна Миколаївна, що? Один на один із своїми
проблемами. А який вихід із ситуації? Ну, таке на Київщині все-таки столична область, а чимало таких дійсно депресивних районів. Ми чекаємо територіальну реформу. Я не знаю, що ви маєте на увазі територіальна реформа, але те, що я маю матеріали, якщо ми просто об'єднаємо декілька районів, то це ніяка не територіальна реформа. Я в територіальній реформі бачу інший зміст. Це конкретний план щодо розвитку території. Я рахую, територіальна реформа, як ви сказали, це насамперед створення, повторюю, створення робочих місць, заробітна плата, відрахування, а звідсіля наповнення бюджету і зміцнення матеріально-технічної, насамперед, матеріальної технічної бази і лікарні, чи то районної, чи то сільської, школи, бо якщо нема школи, то немає села. Підтримка тих, хто працює в цій сфері. Ну давайте, ви ж, наприклад, пам'ятаєте, як були захищені 30 років тому назад вчителі. Вони навіть комунальні послуги отримали, їм навіть вугілля по дві тонни завозили. Все це було. Так само і сільський медик. Так само і молодий спеціаліст, а сьогодні цього немає. Якщо ми розуміємо територіальну реформу просто простим об'єднанням, вибачте, без економічного обґрунтування, без прогнозованих конкретних кроків, ну що ж, у нас тисячі сіл зникають, буде зникати ще більше. Я не сторонник, я не хотів би такої реформи. Питання в іншому. За рахунок чого брати кошти, і скільки в нас сьогодні чиновників, чи потрібні вони, і чи яка їхня ефективність, і хто несе відповідальність за контроль щодо їхньої ефективної роботи. Ось в чому суть. На любому рівні. Оце питання. Ніна Миколаївна, було, є і залишиться базовою галузі сільське господарство. Я кажу відповідальне, тому що Богуславський район, Богуслав рідне наше красиве місто. Це сільська територія. Це люди, де душа і серце, і коріння зв'язано із селом. Це є база, це є основа. І просто іншого у нас в Україні немає. Аграрний бізнес розвивається і дає плоди тільки, правда, окремим особам. Наприклад, Косюк, Миронівка, він хоч була, і, як кажуть, легкі часи, а він піднявся. І... Знаєте, я вам скажу наступне. То чи тебе десь одна людина робить? Десь який може вміє заробити от в аграрному секторі такі гарні гроші, би так казати. Але я можу назвати вам приклади в Богуславському районі. У вас також є великі агрофірми. І трошки ми всі ходили в школу і вивчали історію. Я вас поверну аж до 1917 року, аж до революції. Це дуже... Аж туди я поверну, і вам зараз все стане зрозуміло. В тому чи іншому селі був поміщик. Ну, так. Він розвивався, так, будував школу, будував лікарню. Будував церкву, будував приют, десятина. Це гарний поміщик. Його любили і берегли. Да, да. А зараз в основному аграрний сектор, в чому різниця? Вони живуть в Америці, вони живуть в Німеччині, вони живуть в Києві. І їм не цікаво. Школа, лікарня, соціальний розвиток. Вони знають, що треба посіяти двома тракторами, а ви всі там пропадаєте без роботи. Вони знають, що треба своєчасно прийти, забрати це зерно. А як живе школа? А як живе лікарня? А за рахунок чого потрібно поремонтувати дорогу? Да ні, а їм це, знаєте, ось різниця. Ми маємо своїх, і поки ми не зрозуміємо, що от-ото все формується на базі громади, на базі села, бо в народі кажуть наступне. Поки чужий скривиться, то свій заплаче. Оце отут корінь зла. І не дай Боже, ми підемо вже тим шляхом і відкриємо знову ж таки ринок землі, щоб мали доступ і оті великі корпорації, от тоді буде ще більша біда. Цього ні нам допустити не можна ні в якому разі. У нас, якщо чесно, величезна інфляція такого моральної категорії, як совість, як співчуття, як милосердя. Це вважається непотрібним. Великі гроші. Вони піднялися, вони живуть в іншому світі, вони в іншому житті, в іншому вимірі і просто не знають, і не оглядаються, не дивляться, а що люди прості думають, яким словом згадують. Вони проклинають. І те багатство потім повернеться в якомусь поколінні тому багатію іншим боком. Ніна Миколаївна, ви не просто десятку, ви кажете Божу заповідь, ви кажете слова із Біблії. Це найважливіше. Але, на жаль, ті, хто сьогодні це роблять,
Ну, кажуть, подивись на свій кусочок сала, одріж. А він каже, да ні-ні, каже, ти тут одріж, надріж, щоб я той кусок, та не впнеш два куски. І два віки жити не будеш, і підеш на той світ зашитими карманами. Але найголовніше те, що ви кажете, от я, наприклад, отримую задоволення. От у Білій Церкві я вирішив там через Кабмін, починаю в цьому році будувати 50-квартирний будинок для своїх викладачів, для професури, для кандидатів, для молодих людей. Мені не треба. Я жив і живу, де б я не працював у Карапішах. У мене хороша хата, село і все нормально. Я їздив на роботу, ви знаєте, і в Москву, Черкаси, і в Київ. Мені не... Але я радію, коли людям зробиш добро, коли в людей виходить. Я радію, коли я бачу, їдеш по тому чи іншому селі, о, хтось будує хату, робить забор, садочок, чистенько перед двором. Оце моє життя, оце найбільша мораль. Найбільше Ніна Миколаївна морально. Зрозуміло, прийшли, пообіцяли, люди повірили, люди довірили, а потім відбувається дуже часто те, що відбувається. Знаєте, я не стояв осторонь, от ви задавали запитання на сам початку нашої розмови, і я не байдужий. Я маю можливість дуже часто зустрічатися з буславчанами, та навіть найпростіше. Я майже через неділю то прийду на базар, то в Мироновку, то в Буслав. Друзі, земляки, колеги, Толя, як справи? А у вас як? А там болить, а там не виходить, а там дивишся, дорога розвалена, а там дивишся, вже будинок культури валяється, а там дивишся, ой-ой-ой, бувають такі випадки по селах, я ж про це знаю, що немає, як, не дай Боже, стара людина помирає, та нема ще чим її відправити і на цвинтар. Багато-багато складових. Ну що ж, якщо будемо так, то воно так і буде. Але я думаю, що воно так не має бути, тому що отам я таку сказав фразу вам, Ніна Миколаївна, суспільство і влада. Суспільство має контролювати. Має бути конкретно, ну до цього треба дійти. Треба дійти. Якщо ми до цього не дійдемо, якщо ми будемо тільки жити якимось етапом, а не заглядати в майбутнє, то воно так і буде. Я думаю, що люди сьогодні багато і побачили, багато і почули, і багато мають можливість і проаналізувати, і подивитись, і прикинути. Люди мають бути господарями у своєму селі, у своєму районі, у своїй державі. Найбільша нагорода, коли людям робиш добро. І це щиро від душі. Бо в Біблії написано наступне, якщо не щиро, то краще не роби, бо то великий гріх. Це, до речі, слова святого Павла, якщо я не помиляюсь. Молим Бога і всім бажаю і здоров'я, і благополуччя. Я думаю, що ми ще будемо зустрічатися, багато є питань. Не стояв і не буду стояти осторонь. Мені немає чого ховатись від людей, я робив добрі справи і завжди працював вже відверто і відкрито. Крапка. З повагою Анатолій Даниленко.